Винахідливі шахраї не поцуралися привласнювати зарплати і пенсії мешканців Кривого Рогу. Одна з постраждалих поділилася своїм гірким досвідом, аби застерегти від халепи інших. 24 апреля я отримала пенсію в районі автовокзалу. Ставила карточку, мені карточка вернулась назад, а гроші 1100 я не отримала. На телефон мені прийшла смс, що гроші мені видали. Я постояла минут 5, гроші не поступають. Мужчина ззаді каже, дайте я попробую. Попробував, вставив карточку, написали, що автомат временно не працює. Я одразу обратилася у банк. У банку там сказали мені, що через 10 днів ви отримаєте ці гроші. Написала я заявку. От. Ну, через 10 днів мені вернули гроші. Банкіри кажуть, що такі випадки не поодинокі. Радять перш ніж здійснювати будь-які операції, звертати увагу на зовнішній вигляд банкомату. Уважність – головний козир клієнта. Шахраї здебільшого вельми творчі особи і постійно вигадують нові способи обдурити громадян. Один із самих, таких сказати, оригінальних і інтересних способів – це спосіб кештрепінг. Заволодіння денежних средств з використанням спеціальної накладки. Операція зняття клієнтом коштів з рахунку відбувається, але завдяки спеціальним накладкам на плівці банкноти приклеюються до плівки і не виходять із віконця банкомату. Коли розгублений користувач, не дочекавшись грошей, пішов, зловмисник непомітно відклеює плівку і забирає чужі кошти. Проте у Кривому Розі злодіям не вдалося награбувати у такий спосіб мільйони. Люди вчасно звернулися до працівників банку. Усі банкомати знаходяться під відеоспостереженням, що допомогло зафільмувати шахрайський фокус. За словами спеціалістів, відеофіксація – дуже ефективний засіб боротьби із подібними випадками. В Кривому Розі зафіксовано два случаї. Це, скажімо так, були мошенники з скажем так, которые приехали с другого города. Вот, фактически они занимались данным видом деятельности в Одесской области, потом в Днепропетровске в самом там зафиксировано более 40 случаев. После этого заехали к нам. Банкіри запевнили, що всім постраждалим компенсували втрати, а зовнішність шахраїв вже відома, їх розшукують.